керувати своїми емоціями та емоційним станом співрозмовника. Здобути такі навички миколаївці мали можливість, відвідавши майстер-клас бізнес-тренера Олександра Гдічинського. З тренінгом на тему «Емоційний інтелект» Олександр Гдічинський до Миколаєва приїздить вперше. Курс занять покликаний навчити відвідувачів досягати успіху шляхом контролю над власними емоціями. Презентацію майстер-класу сьогодні заслухали студенти університету «Україна» та всі охочі жителі міста. Емоції, вони взагалі нами керують в житті, так? Саме завдяки емоціям ми досягаємо чогось в житті. Тому я зрозуміла, що це саме для нашого університету. Эмоциональный интеллект, он для всех важен, потому что эмоциональный интеллект – это свойство нашей морфологии, реагировать на факторы, жизненные факторы определенном эмоциональном уровне. Да? То есть, если высокий эмоциональный интеллект, то реакции высокие, если низкий эмоциональный интеллект – низкие. Лілія Задворна вперше відвідала тренінг «Емоційний інтелект», коли жила у Вінниці. Згодом жінка переїхала до Миколаєва та знайшла тут своє кохання. Стверджує, успіхів в особистому та професійному житті досягла саме завдяки тренінгу. Цей проект мене навчив дивитися на світ зовсім по-іншому. У мене дуже було багато, скажімо так, негативу. І прийшовши в цей проект, він змінив моє, скажімо так, погляди на життя взагалі. Тобто, в мене змінилося дуже багато і в сім'ї, і в окрузі, і в мене, скажімо так, друзі з'явилися, я почала проекти свої створювати. Загалом тренінг розрахований на 10 занять, втім до кожного з відвідувачів Олександр Гдічинський шукає особистий підход та розробляє індивідуальну програму. Наталя Забазнова, Богдан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини.